Thank you.
Друзі, мій сьогоднішній лук а-ля класична бліда міль в спокійних нюдових пастельних кольорах, персикові, ніжно-бежеві кольори, і це улюблений мій секонд, який я купила більше 3 років тому назад, ще до переїзду до Польщі. Знайшла там цікаві такі речі, такий цікавий блузон, бачите, з запахом, і широченькі штани з принтом. І так мені сподобалося поєднання одне з другим, що я тоді була купила, і як бачите, так і не вдягнула ні разочку. Так у мене дуже часто буває, що я накуплю якогось цікавого одягу і потім чекаю нагоди, коли ж я маю його виголяти. Сьогодні у мене така нагода з'явилася, і я йду прогулятися з дітьми, з чоловіком, недільний вечір, у нас уже не так спекотно, і зараз я займаюся тим, що я підбираю для себе парфюм. Підібрала для себе 4 варіанти, і зараз вам пропоную написати ваш варіант, який аромат ви вважаєте найкраще пасує до цього мого образу. Перший аромат – це Lacoste Parfum. Мені здається, що він дуже гарно підійде, і я перше схопилася за нього, а потім зрозуміла, що в мене ще мільйон різних ароматів, які можна вдягнути під цей образ. Наступний – це Maubeuge Histoire de Femme Sensuelle. Також, мені здається, просто чудово підходить під цей мій літній, такий легкий повітряний лук. Мені хотілося чогось пудрового, і як попередній Lacoste, він пудровий, такий ніжно-замшево-кремовий. А так само і цей аромат, він про пудру, про доглядовість, аромат чистоти, і в той самий час він звучить досить об'ємно, яскраво, шлейфово, і минулого літа я декілька разів отримувала комплімент на цей зовсім недорогий парфюм. Наступний аромат, який я підібрала собі під цей образ, це аналог на Делину від Maison Alhambra, який називається Делила. Аромат дуже подібний, я люблю таку троянду, таку ніжну, пудрову, пухнасту, пухку. Єдине, що мене зараз трошечки страшить, що, можливо, та така насичена пудровість буде мене трішки піддушувати. Мій четвертий варіант – це Burberry Body Tender. Аромат, який я дуже давно не носила. Люблю носити його влітку, якраз на спеку. І от він такий повітряний, легкий, такий ніби шифоновий аромат. Тут пудри для мене зовсім нема. Він свіжо-цитрусово-персиковий, з красивою трояндою, з красивим ніжним повітряним легким шлейфом. Я також задумалась, можливо, він буде якнайкраще пасувати до мого класичного такого легкого образу. Чудовий сьогодні день, і я все ж таки обрала Burberry. Друзі, всім привіт! У мене тут невеличка перерва. Я собі заварила кавусі від нашої української кавової компанії 25 Coffee Roasters. І п'ю її з великим задоволенням. Прийшла вона мені цього разу ось в таких от пачечках. 2 варіанти кави. Величезне дякую цій компанії, що балуєте мене і пригощаєте своєю кавою. Перша пачечка кави називається 25 Coffee Roasters Kenyan Drini PB. Дуже складна назва. Мені, як завжди, дали можливість обрати для себе каву. Я розповіла, який смак я хочу спробувати, яку я каву люблю, і відповідно моїх смаків мені завжди підбирають каву. Дуже мені сподобалась ця кава, я практично всю її вже випила, така безсовісна, тільки зараз сіла записувати для вас відео. Дуже смачна кава. Поп'ю, поки ще гаряча. Пахне вона настільки приємно, от просто хочеться сидіти і нюхати, займатися ароматерапією, а коли завариш цю каву, то запах стоїть на всю хату і півдня пахне кавою в мене вдома. Дуже класно пахне саме ця кава. А тут в нотах заявлена ожина, вишня, апельсин, мед і марципан. От цікаво, марципан я не особливо чую. В принципі, я не особливо чую ті всі ноти, але разом воно все настільки смачно пахне, що от тягне пити постійно цю каву. Я її практично всю вже і випила. Ну і друга кава з лінійки Тафлер уже, вона називається Умбра, і вона складається з 4 різних сортів арабіки з 4 різних країн світу. Запах у неї вже абсолютно
інакший, аромат просто обалденний, але повністю відрізняється вже від цієї кави, але також дуже-дуже класний. Що саме цікаво, в цій компанії абсолютно не використовуються штучні якісь ароматизатори, синтетичні якісь ароматичні добавки. Все пахне абсолютно натуральними складниками, які входять в склад цієї кави. До речі, в тій каві заявлені відтінки агросу, сухого білого вина, абрикоса і спецій. Я не можу сказати, що я особливо щось чую заявлених ось цих таких ароматичних нот, але в цілому аромат дуже класний і приємний цієї кави. Вона дуже класно мене бадьорить зранку, додає такого бадьорого, класного ранішнього настрою. Що я хотіла ще сказати про цю компанію, це те, що в них більше 50 сортів кави з 20 регіонів цього світу. В них є не тільки кава, в них є ще різноманітні чаї, також кава без кофеїну. Там обов'язково помилять вам каву, так як вам потрібно, або для кавомашини, або для турки, наприклад. Ну і доставка безкоштовна від 350 гривень по Україні і від 1500 гривень в Польщу вже є доставка. Дуже, до речі, зручно. Є класна функція підбору каву по вашому смаку. Вам треба описати, яку ви каву любите, якого сорту кави ви любите, чи з кислинкою, чи з гірчинкою. Вам уважні менеджери обов'язково допоможуть підібрати каву саме на ваш смак. Активно допомагають ЗСУ, там є благодійна програма, підвішена кава називається. Ви можете оплатити каву, її подарують комусь із наших захисників, захисників України. Також з кожної кави 25 кофі ростерс компанія перераховує 25 гривень на допомогу ЗСУ, і вони займаються благодійності, допомагають притулку тварин, які знаходяться у Львові, тваринам, які постраждали під час війни, і 25% від кожної пачки кави з лінійки Kevin's & Kava іде на допомогу цьому притулку. Я обов'язково прикріплю свій промокод Валеріана, який починає діяти з моменту виходу цього відео на протязі цілого місяця. Ви можете купити різноманітні сорти кави зі знижкою 20%. Так що користуйтеся моїм промокодом. Класна кава по класній знижці – це завжди дуже приємно. Друзі, привіт! Хочу показати вам свої покупки одягу по різноманітних магазинах. В нас ще тривають сезонні сейли, які бувають два рази в рік, взимку і влітку. І зараз приблизно з середини літа і до кінця літа вони ще будуть тривати. Я вже тут обложилася своїми шматилайзерами новими. Не всі я їх купила саме по знижці, бо коли йдеш, знаєте, по магазинах і шукаєш ті самі знижки, так, попри те все, знаходиш ще купа різноманітного гарного одягу по повній ціні. Але початково це недорогі магазини і, в принципі, нема сенсу чекати ще на подешевшення на якесь, на оцінку, через те, що і так непогані, недорогі ціни. Нещодавно в мене був на каналі вже шопінг-влог, і я там ходила по магазину Primark або Primark, який у нас тут в Кракові знаходиться в торговому центрі Бонарка, і там я собі придивилася ось таку базову чорну хебешну футболку. Я її там навіть трошечка до себе там приміряла, і ви вже то бачили, і я вирішила, що мені це потрібно. Якби вона була просто чорна або просто чорна з якимось надписом, я, скоріше за все, її не взяла. А ось таку трошки смішненьку в горошках. З одного боку смішненьку, з другого боку класична розцвіточка, чорна в білий горох. Я таке дуже люблю. Я взяла великий розмір L-ку. Для того, щоб був ефект оверсайз. Я таке зараз дуже люблю. Така базова річ, але з цікавою такою розцвіточкою, як на мій погляд. Ну і знову класичний принт. Це вже клітинка в таких дуже спокійних, бежево-піщаних, пшеничних навіть кольорах. Колір льна, мені так здається. І це вже таке крестьянське, селянське плаття. Ось такий в нього крій, ось такий в нього фасон і стиль. Спідниця в таких, ніби як воланах або оборках, посередині застібка до кінця, до самого низу, таке ніби як плаття-халатик, рукавчик фонариком на резинці внизу. Дуже цікаво зроблена горловина з таким елементом цікавим, як буфи. Хто знає, що таке буфи? Це призібраний от такий кусочок, бачите, вставка така призібрана. Ну, це треба було заморочити, щоб зробити таке оформлення, воно на клітинці не дуже сильно замітно, але я одразу то побачила, адже я фактично по першій професії
людина, яка пов'язана з шиттям одягу, і я знаю, наскільки важко фактично це зробити технологічно. Треба заморочитись. Тут така зборочка по центру спинки. Ну, простеньке ніби плаття, але виглядає воно так симпатично і мило. Така базова, спокійна модель на щодень. Середня така довжина, нижче коліна. Приємно так до тіла. Буду носити з великим задоволенням. От зараз уже трішечки похолодало, і думаю, я вже скоро буду носити це платтяшко. Також в праймерку я купила собі окуляри для зору. Тут плюс один, мені це чудово підходить. Я вже собі купляла такі окуляри в Росмані, в Екшені, і не можу пройти повз якихось цікавих оправ. От помірюю, подобається мені, як на мені сидять ті окуляри, і, в принципі, хочу їх собі взяти. Тим більше, що ціна стимулює, 11 злотих, це, в принципі, недорого, і до того ще йде отакий от войлочний чехольчик для тих окулярів. Давайте з вами поміряємо ті окуляри і подивитись, як мені в них. Давайте будемо міряти. Ось так вони виглядають. Такі, бачите, ніби розкосі трошки. Ну, як на мене, гарно виглядають. Я такі окуляри ношу лише тоді, коли я щось читаю, вишиваю, наприклад, обслуговую клієнтку, роблю їй брови. Мені потрібно бачити дрібні деталі, волосинки на бровах. І все-таки решта, точно форму брів. Тобто я вважаю, що цілком непогано. Їх треба носити більш на носі, через те я вибираю завжди таку вузьку форму. Чому на носі? Бо в мене плюс, зір плюс. І весь час дивитися в окуляри, це означає портити собі зір. Взагалі-то я дуже задоволена. За 11 злотих дуже стильна оправа і потрібні мені окуляри. Так, далі магазин Sensei. Зараз я вдягну вішачок, щоб було вам краще видно, бо так воно якось акуратніше трошки виглядає. Купила собі я ось таку полосату сорочку. Досить знов-таки класична розцвіточка, класичний принт. Ось так можна загинати рукава і застібати їх на такий хлястик. А можна з довгим рукавом носити просто цю сорочку, такий акуратний манжетик, акуратний такий малесенький комірець. Мені дуже подобаються такі комірці. Повністю 100% віскоза, вона така прохолодненька, дуже приємна до тіла. Я тоді якраз ходила в голубих джинсах і в білій майці. І я так поміряла, так гарно це виглядало. Якщо під низ вдягнути білу майку, розстібнути той гудзик, біла майка або чорна з кружевом якимось, і якісь або чорні штани, або голубі джинси. І це дуже круто, з білими кросовками. Такий лук на кожен день. А от фіт на кожен день, не треба заморочуватися, вдягнула і пішла. Єдине, що дуже сильно мнеться ця чистокровна віскоза. А так я дуже задоволена своєю покупкою. Коштувала ця сорочка 40 злотих, і на неї знижок не було. До речі, я про знижки не сказала. Ось це плаття, що я вам показувала, воно було по знижці. Я купила його за 22 злотих, а було воно 90, бо там лишився один розмір, і воно мені повністю підійшло. І ця футболка, так само вона була по знижках, по-моєму, 15 злотих за таку от футболочку. Я вважаю, що дуже класна, вигідна ціна. Далі, що я купила в Sensei магазині, так само по знижці, наскільки я бачу, так, це була знижка, і також я хочу вдягнути це плаття на вішачок, щоб було більш акуратно це все виглядало. Ось таке провокаційне, наглюче, ефектне плаття, яке видно за кілометр, чорно-біла полоска. Я все-таки люблю класичну розцвіточку, класичний принт. Як бачите, воно покроєно з таким V-подібним вирізом, дуже гарно виглядає. Подовжує шийку, так? Отакий цікавий грайливий рукавчик з рюшиком таким цікавим. В різний бік покроєна та полоска, і це дуже класно виглядає. Тут по косій такий ніби годей спідниця внизу, ніби такий волан. І це дуже прикольно виглядає саме на мені. Я поміряла, це просто, як на мене, пошити. Єдиний розмір залишився, XS, і він сім на мене як влитий, не в облипку, через те, що це плаття, бачите, воно рівненьке, воно не приталене особливе. Тобто цікавий в нього силует, цікавий покрій, і мені в ньому дуже гарно, ефектно, симпатично. От кинулось воно мені в очі.
І дуже мені сподобалося. Мені здається, що мені в ньому буде дуже-дуже гарно. З чорними шльопанцями, можливо, червона помада. От так я себе уявляю в цьому платі. Ще один комплект, який я зібрала сама для себе в магазині Sensei, це ось така чорна тонесенька льняна сорочка, укорочена. Тут вона зібрана на шнурочки. З двох боків ті шнурочки, бачите, зав'язуються. Так, тут у нас гудзички, дуже, до речі, симпатичні перламутрові гудзики. Так, рукав сорочковий, але спущений. Бачите, де він пришитий? Аж тут він пришитий, тобто дуже спущений рукав. А можна носити як застібнуто на гудзик, як чоловіча сорочка з манжетом, а можна, як я от зробила, ні, верніше, я вже відкотила, можна закотити і зробити ніби укорочений рукав з манжетом. Я купила цю сорочку спеціально, бачите, вона напівпрозора така, до такого рожевого плаття, рожевої сукенки, трикотажна, в облипочку, але мені хотілося вже не бути просто так, знаєте, відверто в трикотажному платі в облипочку, а хотілося зверху вже накинути якусь сорочку і зробити свій образ більш складнішим. Так ось, ось це плаття виглядає ось так, я вам вже показувала в минулому своєму шопінг-влогу, таке ніби як майка з глибокими вирізами, без рукавів, варена така тканина, бачите, рожева, ніби як варіоночка така, і зверху ось ця чорна сорочка, виглядає це дуже-дуже гарно. І ефектно через колір, і цікаво, за рахунок того, що цікава така сорочка з цікавим покроєм, і мені це дуже пасує. Плаття до коліна, тобто воно і не коротке, і не довге, цілком пристойна довжина, дуже воно ефектно виглядає, і в той самий час елегантно виглядає, як на мій погляд. Взагалі-то чорний колір, я вам казала, я не дуже то люблю, але коли воно на контрасті з чимось, з красивими якимись ефектними ще аксесуарами або біжутерією, то я думаю, що буде дуже-дуже гарно. Головне, щоб був баланс, щоб не було багато цього чорного. Далі покажу вам кофтинку, яку я купила в магазині Zara по розпродажах. Заплатила за неї 40 злотих. І бачите, це нібито форма футболки, але тканина ніби як такий трикотаж м'ягесенький в'язаний. Тобто вона не на спеку, вона вже на більш прохолодну погоду. Я купила великий розмір, щоб був ефект оверсайз. Я дуже люблю, як це виглядає. Така ніби молочна база, бачите, базовий колір. І по ній таупово-сіро-бежеві полоски і ще і такі яскраво-жовто-лимонні полосочки. Виглядає дуже симпатично, дуже якісно. Так само до голубих джинсиків. Просто супер, до білих кросівок, тобто такий аутфіт так само на щодень, мені здається, буде дуже гарно виглядати. Не яскраво це виглядає, дуже так ніжно, спокійно, але в той самий час дуже гарно, як на мій погляд. Також в магазині Пепко я купила собі ось таку футболку зі спущеними рукавами. У мене вже така футболка є білого кольору, вона класно переться, тобто після прання з нею нічого не відбувається, послужить вона мені ще довго. І мені сподобався цей такий кораловий колір. Я взяла вже трошки більшого розміру, бо минулого разу у мене була М-ка, а цього разу я взяла L-ку, бо мені подобаються такі великі футболки, такі ефекти оверсайз зараз. І коли я там була, я була також в світлих, по-моєму, шортах або джинсових штанах світлих. І разом це також дивилося класно. Так само до білих кросовок. Класна базова футболка на кожен день з активним, симпатичним кольором. Також в магазині Sensei я купила собі такий своєрідний ніби як комплектик, сама для себе його створила. Це спортивні штани такого світло-оливкового кольору, вони на гумці, нічого, в принципі, особливого, але сидять вони дуже класно. Спереду є така мотузочка, зав'язується, так? Тут є кишеньки, внизу є ось такі манжети також на гумці. Вони трошки дуговаті на мене, але завдяки тому, що там є гумка внизу, вони регулюються дуже класно, сидять гарно, і ціна їх 25 злотих, це повна ціна, і чекати на знижку, це взагалі совісті не мати,
літні штани, тобто тут немає абсолютно ніякого начоса, літня тканинка, хебешна повністю. Сподіваюся, що поношу їх і вони не втратять свій вигляд після стірки. Ну і до тих штанів я собі купила таку футболку покрою реглан, як бачите, білого кольору. Взагалі дуже люблю білі футболки. Єдиний їх і великий жирний недолік, що вони не так гарно виглядають вже після декількох стірок, після декількох прань. Так, я купила собі розмір L, а по-моєму там був це найбільший розмір. Там були ще якраз кольору такого самого, як ці штани оливкового, і ніби був би повністю комплект, але все ж таки мені захотілося білого верха. Дуже гарна, симпатична футболочка, базова футболка, в принципі, на щодень. Оцей комплект я буду дуже часто носити, це точно, і мені таке щодня, такий простий одяг дуже пригодиться. Так, наступне, що вам покажу, це магазин Страдіваріус. Зайшли ми туди з дочкою, ми з нею колись-то вибралися разом на шопінг, просто полазити по магазинах, побути разом, поспілкуватися, сходити разом на каву. Таке в нас не часто буває, і цього разу ми пішли ще й по магазинах. Зайшли ми в магазин Страдіваріус, і я там знайшла для себе ось таку от ковтинку по розпродажах. Не повішала я її на вішачок, ну, думаю, вам і так буде непогано видно. Вона в'язана з довгим рукавом, з манжетом таким, бачите. Така тугенька ніби в'язка, тобто я не боюся того, що вона розтягнеться, бо вона досить гарно тримає форму та в'язка. І внизу ніби пришита така обманка, ніби з-під низу виглядає біла сорочка. Тут такі розрізики з боку, і це була єдина річ, і це мій розмір. Чекайте, зараз подивлюся. По-моєму, S-ка. Так, це S-ка, і ціна була 29 злотих, а перед тим була 140 злотих. І я поміряла, мені так сподобалося, дуже гарно виглядає, я собі вже знаю, до чого я її буду носити. Тобто це не та річ, що ти купив, а потім думаєш, щоб докупити саме до неї, щоб вже почати її носити. До речі, перед тим, як іти по магазинах в той день, я попросила свою Настю підібрати собі пару образів, аутфітів з асортименту якого-небудь магазину, де ми там будемо гуляти. Вона нещодавно стала стилістом, персональним стилістом, і я вирішила припахати свою дитину, скористатися трішки так по-материнськи, і, знаєте, нічого, в принципі, страшного, бо зайва практика нікому не завадить. І ми так круто провели час, так якось весело. Настя підібрала мені пару образів, я поміряла їх всі в примірочні і вирішили, що це буде явно не останній раз. Наступного разу я запропонувала разом побавитися вже в цю гру, щоб я щось своїй дитині підібрала, і вона мені щось підібрала, і так ми приємно, як на мій погляд, проведемо час. Так що тепер я маю власного персонального стиліста в обличчі своєї дитини, а вона в моєму обличчі, як завжди, має персонального перукаря. Ось так і живемо, взаємовиручка і бартер. Ну і останнє, що вам покажу, дуже крутий плащ, який я купила також в магазині Страдіваріус. Це не мій стиліст, мені його підібрала, я сама його собі знайшла. В єдиному розмірі він там залишився, розмір M. До речі, я купила його по скидці, заплатила за нього 75 злотих, а ціна його була 279 злотих. Як бачите, дуже суттєва знижка. Я рада, що саме M-очку я купила, бо саме M-ка дає мені ось такі збірочки на талії і об'єм в області стегон, який мені дуже потрібний. А тут такі у нас прорізні кишені листочки, дуже він гарно, якісно пошитий. Це така хебешна плащовка, він ніби як підварений, трошки такого оливкового сірого кольору, як колір моїх очей, мені він дуже пасує. Цікавий покрій коміра, бачите, він такий довгенький, двобортний такий плащ. З красивими, симпатичними, неброскими гудзиками на рукавах. Такий, бачите, хлястик, який регулює ширину рукава. Тобто супер, якщо рукав навіть довгий, якщо затягнути хлястик, виходить рукав з напуском і не потрібно обрізати той рукав або підгинати, скажімо так. Так, що тут ще цікавого? Ззаді кокетки в нього немає, рукав реглан. Я дуже люблю такий покрій реглан, бо в мене досить широкі плечі, а реглан завжди зм'якшує форму плеч. Внизу є шлиця,
так як на спідниці, знаєте, така розпорка, але шлиця. Тут вона ще зашита, треба буде її розпороти. Тут у нас є хлястики і пояс, який зав'язується. Так, що тут у нас деталі? І тут ще є, як бачите, погони зверху. Коротше, крутий плащ. Мені сподобалося, що він саме з такої тканини, він без підкладки. Тобто це такий варіант на теплу весну, на теплу осінь. Під низ можна вдягнути тепліший сведер. І він захистить вас лише, мені здається, від вітру, від дощу, скоріше за все, ні. Я хотіла саме ось такий плащ, щоб не був рівномірний колір, а щоб був ефект підвареності такої. Дуже він класно виглядає. Виглядає, знаєте, як я от люблю, як виглядає секонд, але новий. Дуже любила і люблю до сих пір купляти речі в секонд-хенді, бо там дуже часто зустрічаються саме якісь брендові, ну, можливо, не люксові речі, але все ж таки брендові, які от виглядали приблизно так само, але це вже просто нова річ, куплена в магазині, але в моєму улюбленому стилі. Отже, друзі, показала вам свої покупки, зараз збираюся навести лад з тим всім, що я тут накидала на ліжко, порозкладаю, порозвішую то все в шафі, обов'язково ще піду на сейли, на розпродажі по магазинах, обов'язково візьму вас з собою, бо зараз сам Бог велів освіжати свій гардероб, ціни будуть недорогі, і мінус 50, і мінус 70, і чому би з тим не скористатися і підготуватися вже до наступного літнього і весняного сезону, щоб потім в милі на початку весни або літа не бігати і не шукати, щоб собі новенького свіженького купити на цей сезон. Я так стараюся робити, мені здається, це розумний підхід і економія, і, в принципі, позбавити себе стресу.